Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час один начальник приступив до Ісуса і, вклонившись, мовив йому: «Донька моя тільки що померла. Прийди, поклади на неї руки, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним з учнями. І от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулася до краю його одежі. Казала бо сама до себе: «Як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужую». Ісус, обернувшись, бачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка тієї години. Коли Ісус прибув додому начальника, побачив там сопільників і схвильовану юрбу і сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій країні. Чи може бути людина мертвою, коли біля неї є Господь життя, той, хто дав життя, той, хто є життям? Чи може бути хворою людина, яка має так великого Господа поруч себе? Звісно, може відчувати хвороби, але її серце, її душа буде завжди живою, так само, як серце цієї кровоточивої, про яку сьогодні чуємо в Євангелії. Вона не йде просити Ісуса, вірить у своєму серці. Яїр – інший спосіб шукати віри в Бога. «Господи, прийди, будь біля мене, Господи, прийди й доторкнися, Господи, поверни до життя мою дочку». Ми бачимо, неначе в сьогоднішньому Євангелії, Ісуса, який є завжди в дорозі, завжди іде, проходиться історією людини, для того, щоб в цій історії людини шукати саму людину з її потребами, з її очікуваннями. І жінка, і Яїр віднайшли відвагу сьогодні говорити Господеві про свої потреби, про свої страхи і слухати, що він скаже. Один вимовляє словами, інша промовляє у своєму серці. Але завжди для Господа кожен день є цим великим святом, суботою, яка дає життя, в якій він творить добро, в якій він проходжується в історії людини. І навіть тоді, коли всюди знаходяться ті, хто плачуть і бачать тільки трагізм, Бог продовжує говорити в наших серцях, що він є життям. Це він є останнім словом. Господи Ісусе Христе, дай нам віри цієї жінки кровоточивої і батька Яїра. Віри, яка просить, яка говорить. Влий наше серце відвагу не боятися зблизитися до Тебе, але будь біля нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.